дорогі друзі, це моя різдвяна ялиночка. Я принципово не купляю живі ялинки, тому що я дуже люблю природу, я люблю ліс. І я вважаю, що краще, щоб ялинка росла в лісі, аніж їх зрубували, використовували, а потім викидали. Єдине, що я купляю ялиночки, щоб був запах хвої у квартирі. Я хочу похвалитися подарком, який в мене зараз на ялиночці красується. Це шоколадка. І цю шоколадку в оригінальній обгорці подарував мій прихильник, підписник з Ютуби Саня Трамвай. Він від Ерем якось змайстрував фотографію Трамвая 1171 з рекламою. І от пані Філіпчук красується в кабіні. Обгорнув шоколадку, красиво її оформив, дизайн дуже красивий, сам особисто зробив. Прийшов до мене на лінію, 3 години мене шукав на 3-му маршруті. Мій трамвайчик поламався, і він знайшов мене в трамвайному депо. Замерз, але вручив мені цей подарок. Цей подарок дуже для мене цінний, тому що це подарок від мого прихильника в Ютубі, підписника Сані Трамвай. Щиро дякую, Саня. Цей подарочок твій буде ще трошки красуватися на моїй ялиночці. Сьогодні Йордана, а сьогодні красується на моїй ялиночці. Щиро дякую. Христос хрещається.